Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, багато цікавих тем, важливих, дуже актуальних, буде в цій програмі. Ну, розпочнемо ми програму з ситуацією навколо конфлікту між НАБУ та ГПУ. А далі будемо говорити про ті речі, про які ми говорили вже колись в наших передачах, ну і щодо яких є цікавість у нашого глядача. Ситуація екологічна, ситуація безпекова. Яка ж ситуація зі сміттям? Була заява мера Садового, що, мовляв, у Львові буде будуватися сміттєспалювальний, перероблювальний завод, бо, мовляв, сміття дорого, задорого возити, доправляти до столиці. Але ж ситуація з тим сміттєзвалищем, де загинули люди. Яка на сьогодні картина? Хто поніс відповідальність? Ну і нафтобаза, БРСМ, і ситуація в Київській області біля міста Українка, це Обухівський район, Стрипільської ТЕС. Теж такі речі, які на перший погляд, ну є вони, да є. Але виявляється, там така купа проблем, що просто за голову хочеться хапатися. Отже, ми все це будемо сьогодні в нашій передачі обговорювати. І закликаю вас активно долучатися до нашої дискусії. Задоволення представляю гостей нашої студії. Це Олександр Лупейко, правозахисник, колишній прокурор, експерт Швейцарського фонду скорочення ризиків. Пан Олександр, доброго вечора. Доброго дня, доброго вечора. І Сергій Єленін, правозахисник, адвокат, експерт Швейцарського фонду скорочення ризиків. Пане Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Телефон наш працює, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Хочу розпочати розмову з цієї теми. НАБУ, ГПУ, до вас як до прокурора колишнього і до слідчого з особливо важливих справ буде перше запитання. Але, ну, власне, що це є і що за цим стоїть, або хто за цим стоїть? Перед цим хочу дати два таких фрагментика. От, власне, синхрон потерпілого співробітника НАБУ, де йдеться про те, що НАБУ відкрило кримінальне провадження проти працівників Генпрокуратури, які викрали і утримували працівників власне бюро. Давайте це послухаємо, подивимося, далі продовжимо. Требував адвоката, не проводилось нічого, ні зйомка, не було ні понятих ізяття лишних вещей, ничего не было. Ну, вы это расследовали как изъятие или все-таки как бы вас забрали? У меня... Как, на что это было похоже? Забрали, конечно, но как бы я понимаю, что когда вещи изымают, то есть понятые, это, конечно, забрали. Я не давал, мне с кармана лично забирали. Он говорит, не-не-не, поворачивайся. Я повернулся, и он меня сильно стукнул в область челюсти и шеи, ладошка в ушах аж зазвенела. Я начал падать и почувствовал еще удар в ребро. А скажите, на каком этапе вы не зрозуміли, и чи было такое взагалі, что они зрозуміли, что вы є працівником національного бюро? Меня когда задержали, то уже где-то через минут 40, ну может час, ну может. Я узнав, що вони вже знають. Отака штука. Власне, йдеться про те, що, мовляв, не складалися протоколи затримання, незаконно вилучалися особисті речі, техніку, документи. Але ж є от і фото протоколу Генеральної прокуратури, де, власне, один з... де йдеться про те, що один з працівників НАБУ, от Віктор Ільченко, під час допиту в прокуратурі не скаржився на працівників прокуратури, які його затримали. Тобто ніби вже протокол цей і є. Ось цей протокол ми зараз можемо побачити. І те, власне, що я говорив і вчора в передачі, коли ми цю тему, пан Олександре, обговорювали, що тут більше якихось таких, знаєте, дедалі час іде, а темних сторінок стає дедалі більше. От
поясніть ви, що з цього приводу думаєте? Давайте, давайте. Значить, у мене є конкретна думка з цього приводу. Так. Дивіться, свого часу, коли у нас була, значить, тільки прийняли Конституцію 96-го року, у нас було задекларовано той факт, що буде створено рано чи пізно в Україні слідчий комітет, так, який так і ніколи не був створений і не запрацював. Тоді всі слідчі України, справжні слідчі, мріяли, що цей слідчий комітет колись запрацює через те, що він поєднує слідчі і оперативні можливості, угу, і мав бути достатньо ефективним органом. На сьогоднішній день певною мірою ці ідеї реалізувалися в створенні такої структури, як Національне антикорупційне бюро України. Так. І на сьогоднішній день, з моєї точки зору, це найефективніший слідчо-оперативний правоохоронний орган України, і ми бачимо однозначно результати його діяльності. Крім того, цей орган набирався, оперативний склад цього підрозділу таким чином, там були відповідні конкурси і так далі. Можна говорити, що це все-таки по реформаторським моментам набирався апарат цієї структури, і тому на сьогоднішній день він і демонструє найбільшу ефективність правоохоронної системи в боротьбі з корупцією. Значить, Генеральна прокуратура фактично як була, так і не залишилась реформованою. Три генеральні прокуратури, які були до Юрія Луценка, до речі, не видно сигналів по реформуванню і від Юрія Луценка, у слідчих є таке іронічне прислів'я. Слідство потрібно вести так, щоб не вийти на самих себе. Три генеральні прокуратури після Майдану керували прокуратурою так і здійснювали процесуальний нагляд, в тому числі за розслідуванням Майдану і за іншими моментами, таким чином, що вийшли самі на себе. Хотілося б, щоб Юрій Віталійович Луценко не вийшов сам на себе в цій ситуації. І на сьогоднішній день от конфлікт Національного антикорупційного бюро і Генеральної прокуратури України – це спроба нереформованої Генеральної прокуратури поставити в стойло, зарвавши НАБУ, яке на сьогоднішній день демонструє певні показники. Приводи, які знайшли для перевірки. Але, в принципі, те, що скандал на сьогоднішній день з цього приводу є публічний, так, вважаю, що на користь обом системам. В будь-якому випадку, от я бачив виступ Леоніда Макаровича Кравчука, який сказав, що правоохоронні органи не повинні виносити сор зі зби, да повинні виносити. Та ви що? Якщо воно буде під ковром все це вирішуватися і так далі, і не буде контролю громадського суспільства, то ми ніколи не змінимо ці структури, і в такому випадку оці публічні конфлікти, які відбуваються, вони тільки не шкодять, а абсолютно на користь ситуації. Мені дуже цікаво, чому ніхто не назвав тієї особи, яку нібито слухало Національне антикорупційне бюро України. Очевидно, якась висока особа має бути. Воно, напевно, слухало того, кого слухати не можна. Значить, я, звичайно, за те, щоб це все відбувалося по закону, я можу навіть привести приклад зі своєї практики. Значить, нам одного разу по рапорту оперативного працівника ми отримали санкцію на прослуховування в Київському апеляційному суді, яку іншим шляхом ніколи б не отримали. І ми слухали одіозного генерала Зарубенка, начальника обласної Київської міліції. Я говорив, що пан Зарубенко зробив, друг Путіна, до речі, зробив неможливе. Він перший в Україні приватизував Київську обласну міліцію. Так оці всі такси, скільки призначення на посади, на все інше, ми знали завдяки цим телефонним розмовам. Був величезний скандал. Мені, правда, не змогли пред'явити ніякі претензії, що це було зроблено якимось чином свідомо і так далі. Ви багато чого також рапорт, да, цікаво, мабуть? Безумовно. А дізнався. Суми серйозні, да? Значить, дали, ну, там торгували все, всім, і посадами, і іншими питаннями, і так далі. І от в даному випадку, а я думаю, що НАБУ самі прослуховування не вчиняють, вони отримують певні можливості для оперативного прослуховування від інших служб. Вони слухали когось такого, кого апріорі при нинішній владі слухати не можна. І тому на сьогоднішній день розгортається десь приблизно оця конфліктна ситуація, але знову ж таки, повторюю, публічна площина
цього конфлікту. Це просто клас. Ми будемо так, щоб був пріоритет. Пане Сергію, до вас як до адвоката і правозахисника. Зараз переходимо на цілком конкретні питання. І БРСМ, і Трипільська ТЕС. Нещодавно в вашому блозі ви сказали, що Конча Заспа, яку всі вважають елітним, або воно так в принципі і є, варто проїхатися до Новобуківської трасою, подивитися, то не така вона вже там і безпечна, зокрема, з точки зору екології. Ну, ви це виносите. А з точки зору публічності, про яку щойно сказав пан Олександр, ну, давайте і ми будемо зараз знати. Я буду знати, наші глядачі, що ж там відбувається взагалі. Прошу, будь ласка. Ну, відбувається, можна сказати, досить цікаві і неприємні речі для мешканців цього регіону. Ми, займаючись своєю правозахисною діяльністю, замовили експертне дослідження діяльності Трипільської ТЕЦ на оточуючі середовище, на оточуючі регіони. Так. В площу дослідження потрапила 15-кілометрова зона, куди потрапляють такі населені пункти, великі міста, як Українка та Обухів, і ряд сіл, які є досить популярними серед громадян України з найбільшими статками. Це Нові Безрадичі, це Плюти, це Красне Перше, ну і попростіше, там Щербанівка, Халеп'я, Тацанки, Трипілля. Туди, і Трипілля, так, так. Ну це не досить не такі популярні. От, і Трипілля, вибачаюсь, колебель нашої культури. Ну, це так, так. Це революційне село. Результати. Результати вражаючі, вони без жодних жартів страшні. Можемо сказати з повною впевненістю наступне. По-перше, від діяльності Трипільської ТЕЦ екстремально забруднено атмосферне повітря. Що це значить? Що в повітрі перебуває пил, те, що на що жаліються там люди, це польові бурі. Так от, це не просто пил, це пил від золовідвалів, від золошлаків. Тобто, фактично, це вугілля, яке злетіло в повітря. Так. І щоб було зрозуміло, що перевищення його в атмосфері становить від 9 до 28 раз. Це, можна сказати, гірше, ніж в шахті. 9, я чому сказав 9, це село Плюти. Тобто всі наші, ну, хто там проживає, люди, повинні знати, що у них в атмосферному повітрі в 9 разів перевищене забруднення, польового забруднення. Чим воно страшне? Тому що воно основою його становить такий хімічний елемент, як сіліцилін. Тобто це такий... Це елемент, який викликає хронічне запалення дихальних шляхів, внаслідок чого виникає онкологічне захворювання, легень, силікоз. Я дозволю собі зацитувати, тому що це буквально хвилинкою. Наступне, висновок експертів. Таким чином, суспендовані часточки, недиференційовані за складом, виявлені в повітрі зони впливу Трипільської ТЕЦ, являють собою переважно дрібнодисперсні мікронні та субмікронні розміри фракції силікатів, кристалів сірки, голкоподібних часточок оксиду цирконію, цирконі, це зі включенням міді, натрію, калію, кальцію, магнію, сірки, хлору, поодинокими включенням фосфору та фтору. Переважна більшість часточок має неправильну форму з гострими краями, голко- та зірочкоподібними, що визначає ризик травмування тканин при вдиханні та розвитку захворювань дихальних шляхів. І висновок остаточний. Діяльність Трипільської експерт дійшов висновку щодо істотного, недопустимого ризику для населення обстеженої території захворювання дихальних шляхів, фіброз, гранульома, силікоз легень, в тому числі онкологічних, унаслідок пилового забруднення атмосфери, спричиненого господарською діяльністю Трипільської ТЕЦ. Дані, які ми отримали за запитом на згідно публічної інформації до Обухівського обласного районного відділу охорони здоров'я, підтверджують це. Аномальні захворювання населення цих сел і двох міст на хвороби, пов'язані з дихальними шляхами. І на десерт. Дослідження встановлення перевищення як в верхніх шарах, ну, в верхньому ґрунті такого елементу, як миш'як.
І не просто перевищення, від 2 до 8 раз. В тому числі в селі Нові Безрадичі. Це... Ну, це там взагалі так. Все круто, так. І висновок експертів такий, що внаслідок цих фактично обставин, які встановлені, вони радять негайно провести повну диспансеризацію населення Бухівського району. Шановні, у нас є дзвіночок, але дякую колегам, мені підказують. Ми розпочинали цю передачу з теми конфлікту НАБУ і ГПУ. Підказують, що завтра пан Луценко і пан Ситник будуть давати спільну прес-конференцію. Назвуть чи це ім'я, що ви сказали, пан Луценко, навряд чи. Але тим не менше, як мінімум, цікаво буде почути цих осіб. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. По поводу НАБУ попробую к вам завтра дозвониться после конференции, а вот по поводу экологии хотелось бы сказать такой тезис. Смотрите, все знают, что такое ароматерапия. Там дышишь одним одно лечится, дышишь другим другое лечится. Вот я буквально сегодня говорила о том, что весь мир дышит выхлопами бензина. И вот у всех чердаки поехали, все с ума сходят, непонятно почему. Оказывается, у нас под боком вот этот Трипольская ТЭС, и мало того, что сама ТЭС загрязняет воздух, так еще и мусор и все остальное в Киеве, оно до сих пор не убирается, как положено. До сих пор это все происходит, Бог знает как. Ми дякуємо вам дуже. Ну от Паризька угода була укладена, ратифікована. Да? Весь цивілізований світ стоїть як мінімум за те, щоб на вугіллі отакі теси не працювали. А в нас таке враження, що трошки ми не розуміємо або важливості питання, пане Олександре, або, вибачте, за простонароді, як кажуть, багатьом просто начхати на цю проблему. Прошу, будь ласка. Значить, останнє, що ви сказали, начхати на цю проблему, дійсно, на сьогоднішній день владі, яка і системі засновані на корупції, дійсно начхати. Ми торкнемося ще одного питання, пов'язаного з корупцією по Трипільській ТЕС. Я хочу розказати вам інший вражаючий приклад. Вважаю, що це приклад абсолютно приклад шедевр цинічного відношення влади, судів і правоохоронних органів до певних екологічних проблем в Україні. Так. Дивіться. Значить, вся Україна спостерігала в 2015 році надзвичайну подію, пожежу на БРСМ. Тоді було задекларовано, що зареєстровано і розслідується кримінальне провадження. Так от, 1 липня 2016 року це кримінальне провадження скеровано на розгляд Васильківського міськрайонного суду для розгляду обвинувальний акт, скерований і так далі. Значить, притягуються до відповідальності 4 менеджери компанії БРСМ. Обґрунтовано притягуються. Але в чому в цій ситуації фішка? При направленні обвинувального акта в цьому провадженні до суду забули, що в ньому є потерпілі і цивільні позивачі-пожежники, які фактично врятували регіон від детонації складу боєприпасів. Їх просто викинули з кримінального провадження. Значить, є 4 сім'ї загиблих пожежників, є більше 10 травмованих пожежників. Так от, при направленні цього кримінального провадження в суд, їх не вказали в обвинувальному акті в якості процесуальних учасників, що вони мають право приймати до розгляду. Значить, здавалося, і я вам скажу, що це абсолютно не випадковість, як колишній прокурорський працівник, який знає кухню прийняття окремих таких рішень, от, я можу розказати, що в даному випадку відбулося. За спиною Луценка, він тоді був тільки призначений, але з використанням його і його необізнаності, що він не юридичний фахівець, хоча я все рівно вважаю прогресивним те, що його призначили на посаду, нехай все-таки в своїй структурі розбирається, хто йому як доповідає. Тут однозначно є договірняк певних керівних працівників Генеральної прокуратури, Національної поліції України, суду, і в цієї ситуації є режисер. В чому справа? Дивіться, направляють кримінальне провадження до суду, де не вказують,
участвують в якості учасників загиблих пожежників і тих, які постраждав. Ці всі пожежники і члени їх сімей з'являються в суд. Я представник одного з них. Заявляємо клопотання суду допустити нас до участі в процесі через те, що ми фігурували в якості потерпілих і цивільних позивачів, починаючи із червня-липня 2015 року. І суд відмовляє в цьому клопотанні. При тому відмовляє, орієнтуючись на те, що в обвинувальному акті вони не визначені в якості пожежників і виходячи з позиції прокурора, який говорить про те, що існує виділене кримінальне провадження стосовно керівництва Державної служби з надзвичайних ситуацій, які організовували гасіння пожежі, певним чином не дбало, що й привело до загибелі пожежників, і тому вони повинні фігурувати в тому кримінальному провадженні в якості потерпілих. Я вам скажу, що це абсолютний нонсенс. Нафтобаза є джерелом підвищеної небезпеки. Люди пред'являли позов до структур РСМ. У нас з мобільного дзвіночок. Зараз продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Доброго. Колись була така сама передача з тими самими учасниками, що й зараз. Так. Тоді вів також передачу пан Сергій. Так. Я вам особисто ставив питання по славнозвісному проєкту викиду стічних вод умовно очищених Борисполя і Бориспільського аеропорту на площі Держлісфонду. Зараз це питання знову починає дебатуватися. Чи зумієте ви розібратися в ньому? Там перша потужність 13,5 тисяч кубов в сутки, а друга черга 26 тисяч кубов в сутки. Загалом 40 тисяч кубов за добу має викидатися у болота Держлісфонду. Ви прекрасно знаєте, що це катастрофа. Це перше питання. Так. І маленьке друге питання. Оскільки та саме, я кілька разів дзвонив вашому помічнику, там ще є деякий аналіз по лісовому господарству. Справа в тім, що всі передачі, які йдуть по Інтеру, по цій передачі, по всьому, по радіовістям і так далі, показують на те, що влада і не збирається якби налагоджувати лісове господарство. Але ж збирається просто... Шановні, це дуже специфічні такі от моменти ви зараз ставите. Щодо там, чи зуміємо розібратися, ну будемо намагатися розібратися. Можна. Просто, да, просто є конкретні теми і гості, які, ну я не знаю, не один рік вже досліджують детально і глибоко цю ситуацію. Тому ми і порушимо ці теми, відстежуємо, як же ситуація розгортається. Я півукраїнки знаю особисто, я там до 26 років прожив. Тобто це ще і такий, якщо хочете, інтерес, тому що Обухів, Українка, Плюти, Безрадичі, Конча Заспа, те, що було названо, ці села, Трипілля, Халип'є, Щербанівка. Це, вибачте, це шалений район. Там, дуже класно, дійсно. І там Україні, і ліс, так. І все. І люди там нормальні. Класні люди, вони там живуть. Ну, вибачайте, якщо такі загрози, то це просто катастрофа, розумієте? До чого? А те, що ви говорите, ну, будемо намагатися і ці питання порушувати. Все будемо намагатися порушувати. Прошу, будь ласка, відреагуйте. Значить, можна я трішечки глядачу відповім? Звичайно, будемо займатися і цим питанням. Ми вивчаємо три ризики в Україні. На все нас не вистачає, але ми тримаємо в умі те, що ви сказали. У нас в цьому аспекті є певні плани. Тепер я закінчу стосовно того, що... Так, і в нас на рекламу. Так, намагайтесь, пане Олександре, все ж таки. Того, що я сказав. Значить, і дивіться, чому відбулось не випадково те, що суд відмовив в даному випадку по абсолютно надуманим мотивам. Ці люди мають бути право потерпілими і виділеними, і в цьому провадженні, а цивільними позивачами тільки в цьому провадженні. Чому тепер їх викинули? В чому суть фішки і так далі? Так. Значить, суть фішки, хитрої прокурорської фішки, засновані на юридичній техніці, полягає в наступному. У кримінальному провадженні в якості потерпілих залишили невелику групу людей, вони мають право бути потерпілими тільки БРСМівцям. Зараз їх вимучать і вимуштрують судовим процесом. Потім дадуть їм кістку в вигляді невеликого відшкодування шкоди в обмін заяви, що вони не мають претензій по БРСМ. Так. Відкриється простір для процесуальної угоди між стороною захистом і обвинуваченням. Обвинувачені частково визнають свою вину в обмін на незначне покарання.
питання, буде відповідний вирок, який буде штучною преюдицією, який закриє можливість притягнути до кримінальної відповідальності власників нафтокомплексу, який прикривали весь цей бізнес. Це Ставицького і Бібу. І в цій ситуації ми бачимо і обличчя влади, правоохоронної системи і судів. Тобто будуть намагатися цю ситуацію прикрити, заважали потерпілі пожежники і цивільні позивачі. Вони заявляли великі суми для відшкодування. Живі, які обгорили, стали інвалідами, отримали пенсії по 1000 гривень, по 10 мільйонів гривень заявили відшкодування. Там члени сімей загиблих по 20 мільйонів гривень. Саме великими сумами заважали реалізації цієї схеми. Тому їх викинули як відпрацьований матеріал і непотріб для того, щоб відкрити шлях до угоди і захистити такий, як Розенберг Ставицький. Виявляється, що Розенберг Ставицький керує із Ізраїлю на сьогоднішній день проблемами, питаннями в Україні і правоохоронною системою. Да, кричуща ситуація. Зараз у нас невеличка реклама. Ми дуже швидко повернемося і продовжимо обговорювати такі, як бачите і чуєте, надто важливі і непрості теми. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, експерти Швейцарського фонду скорочення ризиків Олександр Лупейко, правозахисник, і колишній прокурор, та Сергій Ленін, правозахисник і адвокат, є гостями нашої студії. Ми продовжуємо обговорювати вкрай такі, знаєте, резонансні теми, то резонансні, але й факти резонансні виявляються стосовно і нафтобази БРСМ, і Трипільської ТЕС. І про сміття ще, сподіваюся, встигнути поговорити, бо відповідне запитання було від нашого глядача, тільки там треба просто розбиратися в деталях. А щодо Трипільської ТЕС, пане Сергію, от наскільки я стежу за ситуацією, бо кажу, регіон мені і місто близьке, там ніби спочатку взагалі, наскільки я читав, активісти, ну, фактично ігнорувалися. Потім вже дивлюсь інформацію, що і керівник, директор станції готовий зустрічатися, обговорювати. Але ж теза лунає, що, мовляв, модернізація – це добре, але грошей немає на модернізацію. А станцію я її бачив, знаєте, з будь-яких кутів. Там станція серйозна, це ж не так щось замінити. Так, є гроші, не є. Як діяти в такій ситуації? Прошу, будь ласка. Ну, хочу сказати, по-перше, стосовно того, що немає грошей. Угу. Це не зовсім достовірна або правильно висловлена думка. Так. Абсолютно з відкритих джерел інформації, якщо будь-яка зацікавлена особа може подивитися фінансову звітність публічного акціонерного товариства «Центренерго», куди входить, до складу якого входить Трипільська ТЕС, так, і побачить, що за минулий рік дана компанія задекларувала 9 мільярдів доходів. Не прибутку, доходів, так, але 9 мільярдів. За словами директора Трипільської ТЕС, вартість реконструкції, яку потрібно провести ТЕС, становить 750 мільйонів гривень. Угу. Навіть якщо порахувати, і ми ж розумні люди і знаємо, що за один рік таку реконструкцію не проведеш, а в середньому це десь 2-3 роки, то ми отримуємо десь суму в 250 мільйонів гривень, яку повинна витрачати в рік «Центренерго». Угу. І тоді ми дивимося пропорцію. Це становить менше 3% від обороту компанії. То невже компанія, яка має такий оборот, яка є найбільшим забруднювачем Київської області, не може виділити своїх доходів 3% і направить їх на реконструкцію. Я навіть не торкаюсь обґрунтованості цих цін. Бо у нас, наші ті експерти, до яких ми звертались, запевняють, що дану реконструкцію можна провести значно дешевше. Ну, це якби тема для наступної розмови. У нас нема документів, які це б ми могли... приклад, як крадуть. А, да. Ну, а по-друге, як головна проблема, як у нас кругом, це крадіжки. Да. На чому крадуть? Ну, да, крадуть, як правило, на тих же ремонтах, реконструкціях. Коли ми здійснюємо, під час здійснення нами нашої роботи в Українці, до нас звернувся громадянин, який надав нам документи щодо його переписки з Трипільською ТЕЦ, з державними органами. Через урядову лінію. Через урядову лінію, да, з якої стало відомо, що з 2011 року... 13. Почали вони в 11-му році, так, затвердили програму в 13-му році. Вони повинні були здійснити певний екологічний проєкт по пилі, по
100% було подавлено. Угу, так. Угу. Але дуже цікаві речі. Генеральним підрядником цього проєкту, який виграв всі тендери, стала компанія, яка була зареєстрована за 2 тижні до підписання наказу Міністерства енергетики та вугільної промисловості 17 липня 2013 року. Паном Ставицьким. Паном Ставицьким. Компанія, в якій статутний капітал є 1000 гривень, виграє у всі і існує на як юридична особа 2 тижні. Виграє такий тендер на 10 мільйонів гривень. Так. Укладає відповідний контракт. Контракт підписали вже коли відбувався Майдан і йшли бої, але ну хотіли ж не втримались. Не втримались украсти. І перерахували ці компанії кошти. І жодної роботи не зробили. І жодної взагалі. Роботи не зроблено. А для того, щоб прикрити розкрадання, звернулися з позовом до цієї структури про те, що витребування коштів через те, що вона не зробила. Це було чисте прикриття крадіжки. Пане Саду, ми тут пана Ставицького згадуємо вже неодноразово. Є така інформація, я її бачив, що, мовляв, адвокати Ставицького у ГПУ виграли суд. Значить, ну, вчора дійсно в засобах масової інформації з'явилася інформація, що Інна Рафальська оскаржила бездіяльність Генеральної прокуратури, що там закінчили сроки розслідування по кримінальним справам стосовно Ставицького, і вони повинні прийняти рішення про закриття цих кримінальних проваджень. Ну, я хочу сказати, що в даному випадку виходить цікавий парадокс. Пам'ятаєте, як на всю країну показали мільйони злитки золота, вилучені у Ставицького і звичайно. Так далі. Якщо 2 роки прокуратура бездіяла, якщо вона пропустила строки, якщо пані Рафальська виграла всі ці речі, а слідство ще не звернулося до суд, хоча у нас по КПК є і заочна форма засудження і так далі, то на сьогоднішній день кримінальне провадження має бути закрито. Ставицькому повернуто те, що демонстрували на всю країну всі ці злитки золота і так далі, і з нього повинні бути в Європі зняти усі санкції. Якщо пані Рафальська правильно все довела, ну, рішення суду Топечерського є, Генеральній прокуратурі на сьогоднішній день потрібно на це рішення суду реагувати. От ви говорите так, рішення суду. Я закликаю наших глядачів долучатися до нашої розмови 223-09-71. Дзвіночок. Прошу, будь ласка. Не дочекався наш глядач чомусь або зірвався. Ну, а я хочу сказати, що якщо дійсно це так, і прийдеться закривати кримінальне провадження стосовно Ставицького, то в зв'язку з пожежею на нафтобазі БРСМ і те, що я розказав, як захищають власників цієї нафтобази, ця нафтобаза не була здана в експлуатацію. В цій нафтобазі були 8 самобудів, порушені будь-які протипожежні відстані, і все це владне прикриття такого бізнесу здійснював пан Ставицький і його невладний компаньон Біба. Зрозуміло. Ми на сьогоднішній день направляємо кримінальне повідомлення про кримінальне правопорушення стосовно Ставицького, і якщо стосовно нього закривається це провадження, то у Юрія Віталійовича Луценка є можливість довести нове, і сподіваюся, що він це зробить в цій ситуації. Зрозуміло, пане Славе, у нас є дзвіночок. Прошу, будь ласка. Хочеться вірити, до речі. Добрий день. Добрий вечір. Вечір. Прошу. Вот вопрос такой. Есть ли у нас возможность в одностороннем порядке государства и тот, кто участник этой компании, прекратить ее деятельность в связи с тем, что они нарушают все технологические процессы в плане очищения, в плане загрязнения и так далее и тому подобное? Или это в нашей стране нереально? Прекрасне запитання, пане Сергію. Якби це ми просто, такі позови, да, якби це тест, я суто з точки зору практики, якщо можна. Якби, знаєте, ну, на ті тест не вся Українка працювала, а це факт. Ну, це рада, ми розуміємо, що це підприємство є визначальним. І от як її закривати, от як сказала глядачка, а що ж тоді з точки зору соціально-економічної там проблематики? Тобто, от як ви бачите в цьому контексті, що хто має робити, якими етапами, як модернізувати, щоб люди продовжували там працювати, чи що робити? Прошу, будь ласка. Дивіться, ну, жодним чином ніхто не каже, що цю ТЕС потрібно закрити. Так. Ми розуміємо її важливе значення як для економіки країни, так і для людей, які на ній працюють. Але це не є, повинно бути індульгенцією для вбивства
оточуючого населення. Ну, за виставками експертів, вона просто працювати не може. За висновками експертів, вона вбиває 1500 людей на рік. От саме вона вбиває, ця ТЕЦ. Для цього потрібно проводити модернізацію цієї, не тільки цієї ТЕЦ, вона просто як зразок, як приклад. Але всієї теплоенергетики України. І не треба видумувати велосипед. До нас це пройшли шлях і Німеччина, де продовжують працювати теплові електростанції. До нас цей шлях пройшла Сполучені Штати Америки. Всіх країн треба брати приклад. Шляхом для цього є застосування тої законодавчої бази, яка є в Україні. Це саме насамперед закон про державно-приватне партнерство. Угу. Тому що реконструкцію потрібно проводити реальну, а не заради вимивання обігових коштів собі на карман. А для того, щоб звернути, ми піднімаємо громаду через позови. Для чого наша вся робота полягає? Для того, щоб звернути увагу не просто на словах, а закріпити це ім'ям України, ми і звертаємося до суду з позовами від населення, від громади, яка страждає від діяльності цієї ТЕЦ, щоб суди встановили цей факт. Не закон... І при тому відшкодували моральну шкоду. І відшкодували людям моральну шкоду. До різних судів звертаєтесь? Чи є якісь... Так склалося, мабуть, збіг долі, що у нас головним героєм в цих питаннях є Обухівський районний суд. Так, як у нас і БРСМ зареєстровано в Обухівському районі, так, і Трипільська ТЕЦ, як відокремлений підрозділ ПАТ «Центренерго», здійснює діяльність в Обухівському районі, і так само там зареєстровано. І за цей рік ми дуже близько познайомились з Обухівським судом, з практикою роботи цього суду, і побачили, що це дуже цікавий суд. По-перше, це суд, який знаходиться і здійснює правосуддя на території, де 50 років жила вся політична, як до того часу, еліта Української Радянської Соціалістичної Республіки, так і України. Отже, це був специфічний суд. Більш цікаво, Олександр Васильович може про це. Зараз скажете, послухаємо глядача, і про суд скажете обов'язково. Більше говорить про екологію, я коли спеціаліст по судам, його прошу передати мені слово. Нас є глядач, про суд зараз скажете. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Вот у меня как раз по поводу вот суда. Так. В принципе, вопрос. Вот смотрите, по-моему, бывший министр СБУ Наливайченко, это, по-моему, было последнее его дело, это БРСМ, он это хотел оформить как экологическое бедствие. Его вызвали на ковер, и он перестал занимать свою должность. На сегодняшний день у нас судебная реформа идет, и вот эти все процессы, и Порошенко как президент играет роль, и то его было ведомство, прямое подчинение. И вот опять мы обращаемся в суды по поводу этих экологий, по поводу этого гражданина Ставицкого, который обворовал страну. Так. Знаете, вот очень интересный получается замкнутый круг. Я больше очень хочу, чтобы громада, как народ, наконец выставила какой-то судебный иск вот этим всем делкам, которые его обворовывают. Но вот какой будет результат? Очень-очень интересно. Почему? Потому что мы уже имеем такую проблему, как Чернобыль, и по сей день не сделали выводов, что вождизм не спасает партию. Мы зрозуміли. Пан Олександре, прошу. Значит, я відповім на це питання, як реформувати правоохоронні структури, але спочатку все-таки торкнусь ситуації, пов'язаної з Обухівським судом. Да, дійсно, на сьогоднішній день ми дуже зв'язані з Обухівським судом. Всі структури БРСМ зареєстровані в Обухові, тому ми за місцем знаходження відповідачів подали позови туди понад 600 осіб. І на сьогоднішній день буде подано величезна кількість позовів. Уже подається близько 400, а буде подано більше. На сьогоднішній день в Обухівському суді у нас більше 1000 позовів від громадян України про відшкодування моральної шкоди, завданої довкіллю БРСМ і Трипільської ТЕС. От уявіть, більше 1000 позовів. Так. І позови по БРСМ у нас, оце типовий Обухівський суд, як Нью-Печерський, він схожий на, має певну специфіку, тому що там проживала еліта і там дорога земля і проживає. І на сьогоднішній день, от ми на сьогодні, зламуючи ментальність суддів, намагаємося довести, що українці мають право на відшкодування моральної шкоди, щоб іменем України була висвічена екологічна проблема, яка була і вирішувалася. Але для цього, а судді бояться створювати, будучи пострадянськими, посткорупціонно українськими, створити певний прецедент, хоча це абсолютно європейська практика.
на сьогоднішній день. І от ми вивчили історію. Ну, дехто суддів просто не звик так і працювати, от, правда, по-новому, він не от бачить. От я чому скажу так, вам, що не звикла. От ми вивчили історію цього суду, коротко цього. Головою цього суду понад 30 років була Соловйова, в районі там іменують мама Соловйова. Значить, от, наприклад, один приклад із її судової практики чітко і так далі. Значить, була фірма, була і є фірма «Золота Вороти», в період піку земельних питань вона на певних осіб оформляла земельні ділянки елітні на чітко визначених людей. І от оформляється земельна ділянка на жіночку X, і вона вирішила в обхід «Золотих воріт» сама продати і віддати відсоток «Золотим воротам». Зробила, продала. І не тут-то було. До неї заявляється позов від представника «Золотих воріт» про переведення прав покупця на підставі сфальсифікованого пакету документів, що був укладений до цього попередній договір, і прикрадена розписка, що ця жінка отримала кошти, і цю справу розглядала суддя Соловйова. Угу. Ця жіночка з'являється в суд, показує паспорт. Я в цей час була в Турпуцівці в Турції. Так. Я не могла підписувати жодного документу з цього приводу. Ну, фізично не було тут просто. Фізично не було. Почерковзнавча експертиза довела, що документи сфальсифіковані, а рішення було винесено не на її користь. І вистояло на всіх інстанціях. І своїм авторитетом пані Солов'єва змогла утримати це рішення на всіх рівнях. Абсолютне безмежжя. Значить, суддя Куліниченко, прізвище в регіоні казначей, відзначився тим, що судовими рішеннями визнавав право власності на елітні земельні масиви. Ми знаємо, скільки коштує земля в Обухівському районі, що навіть минула влада такого безмежного... А скільки коштує, до речі, сотка в Обухівському районі? Ну, від 50 до 150 тисяч доларів той період стоїла, якщо не більше. І от він гектарами визнавав право власності з зобов'язанням державних органів видати державні акти певним людям. Значить, стосовно нього було порушено кримінальна справа ще минулою владою за завідомо незаконні винесення рішення. І він навіть був засуджений, але засуджений за завідомо неправосудні рішення по 375-й частині першій, без тяжких наслідків. Хоча інкримінувалися йому тяжкі наслідки. Хоча і дали йому 2 роки обмеження в волі із звільненням і з 5-м сроком відповідальності. Хоча авторитет правосуддя і те, що з державної власності вибули лісові масиви, давало його можливість посадити на кілька років. Зараз його офіс напроти суду. У нього прізвище в регіоні казначей. Він посередник в багатьох питаннях вирішення і так далі. Нинішні судді. От у нас самі одіозні судді по цьому процесу – це Кравченко і Зінченко. Стосовно них існувало вже давно подання народного депутата України колишнього скликання Пилипенка на звільнення. Відзначили ці судді тим, що в період, коли перебували на роботі, відпочивали за кордоном, відправляли правосуддя в Єгипті, в Омані, в Турції. Я слухаю і думаю, якщо далі так все буде продовжуватися, якщо дійсно судова реформа реально не запрацює, то це буде просто гаплик повний. За порушення присяги. Пан Сарам, дозглядач, давайте так, щоб все встигли, люди встигли, ви встигли. Я хотів би продовжити про Обухівський суд. Продовжите зараз, так. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Я хотела бы поговорить об экологии нашего района, Голосеевского. Так. У нас очень плохая экология. Угу. У нас крыса как? У нас очень такие запахи нехорошие. Вы на Дарницю приїдьте на Позняки, понюхайте там. Там ще теж та історія. Ну, я хочу сказати, дякуємо вам дуже. Ми зрозуміли. Там ще хоч якось, ви знаєте, глядач та права і має рацію, але там хоч якось ліси і все. А от ви знаєте, що в лісі знаходиться в Голосіївському районі, за кільцевою дорогою, так, де зараз будують такий житловий комплекс «Феофанія», чисте екологічне місце. Угу. Так от там знаходиться
могильники ядерними відходами. Да. От ви коли їдете, ви, кожен киянин, коли їде по окружній дорозі, бачите от, з правої сторони величезні пустощі, де ліс, поля і нічого нема. Так от там не просто так ліс і поля. Це зона відчуження, де перевищений рівень радіації. І за ту інформацію, яка у нас є, як кажуть, звенить по всьому Голосіївському районі. А наші недолугі забудовники вже залізли туди. Так от ті люди, які купляють в Фіафані квартири, повинні поцікавитись, що у них там за 200 метрів від їхніх будинків знаходиться. Зрозуміло. Продовжуйте по суду. Значить, по цьому ж суду, значить, 18 листопада 2014 року засідала Верховна Рада, яка не закінчила, Верховна Рада, Вища Рада юстиції, яка звільняла цих суддів в зв'язку з підтвердженням фактів за порушення присяги. Не закінчила засідання, на той період переміг Майдан, вони отримали індульгенцію від Майдану і продовжують свої справи. На сьогоднішній день це довготривале провадження передано до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і ще не закінчено. Найближчим сказати, часом буде запит. Вища Рада юстиції в особі пана Гречковського 2 роки дорозслідувало те, що до нього розслідував попередній склад Вищої Ради юстиції. І наслідком цього розслідування стала констатація того факту, що це не входить до компетенції Вищої Ради юстиції. І направило ВККС. І направило до ВККС. Ну, зараз буде депутатський запит. І не одна скарга на цих суддів. Зараз буде депутатський пропасть. Зараз буде депутатський запит, і я думаю, що розберуться в цьому питанні і так далі. Але ми нову скаргу стосовно цих суддів направили. Значить, ми з'ясували, що, наприклад, суддя Кравченко не задекларований два автомобілі. Проживає в маєтку в селі Красне, яке вперше по вулиці Косинки 16 внесено в єдиний реєстр. Як стало відомо, Олександр Васильович, має перевищення в 9 ГДК цієї пилі. Во-во-во. Вони всі думають, що вони живуть дуже, чи там дійсно мальовниче, ви знаєте, це місце. Так, але саме в селі Красному перевищення сіліцеліна в повітрі становить 9 ГДК. 9. Ну, це не 20, як в Українці, і не 27, як в Обухові. Ну, теж немало. Теж немало, значить, і там будинок, який знаходиться в реєстрі прав власності, але не визначений власник. Дружина, дружина нотаріус, напевно, реєструвала і не визначила власника. Тобто, а в даному випадку суддя, який не задекларував власність, це і кримінальне правопорушення. По ВККС направили. Так, коротше, як в народі кажуть, а у нас є глядач, діло ясне, що діло темне. Ну, да. Це ж типова ситуація, очевидно, так? І голова суду Проц там не відстає. Вона призначала судові засідання у справах нашим по БРСМ, не повідомляючи нас про ці засідання, напевно, для того, щоб оголосити, що ми не з'явилися по неповажним причинам, або виносила ухвали про сплату судового збору, вказуючи неправильні реквізити, щоб ми загнали гроші в іншу бюджетну класифікацію і не відкривались провадження. Абсолютно. Глядач нас є, так. Послухаємо вас, прошу, будь ласка. Будь ласка, не мовчіть, говоріть. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати питання по такому питанню. Більше 2 років у Переяславі Хмельницькому убили 6 молодих людей БРСМ, в тому числі мою племінницю. Мені цікаво, буде хто покараний чи не буде. А от тепер, шановні, ми переходимо до найстрижневішого моменту, стрижневого, ключового – відповідальність. От по пану Ставицькому, пан Олександр сказав, бачите, як воно, ніби всі бачили, та там, окрім золота, як ви сказали, там же ще доларів отака була 2 метри на 2 метри, да, і так рівнем так нічого так… А відповідати хто буде за це? Давайте я розкажу анекдот на цю тему, щоб трошки розрядити. Ну, давайте. Дуже швидко. Як каже мій кум, у наша боротьба з корупцією нагадує мені рибальство в Західній Європі. Ми закидаємо вудку, витягуємо дуже гарну крупну рибу, фотографуємо і випускаємо її в річку. А от оце я кажу те, що у всьому суспільстві зараз в голові. Щоб так коректно назвати
нашу боротьбу з корупцією. Да, прошу конкретному, вам слово, конкретному глядачу, який слухає, мій мобільний телефон 050-574-21-85. Обов'язково позвоніть мені. Ми перевіримо ту інформацію, яку ви сказали, і будемо на неї адекватним чином реагувати. Тепер, хто винуватий і як вирішувати ці питання? Відповідальність, коли хто буде яку нести? От на сьогоднішній день ми маємо дійсно нереформовані, значить, ми декларували реформування правоохоронних структур, яке тормозиться і не відбувається, за виключенням НАБУ, там похвалити поки що нічого. Угу. Дивіться, що відбувається. А і всі справи у нас йдуть, куди мірило, як суд. Працюють правоохоронні органи, суд, а суд, який ми бачимо і так далі. Тому, якщо реформувати структури, то потрібно реформувати синхронно, всі одночасно, і повинна бути філософія реформування, якої в державі абсолютно нема. Почалась дала реформа в МВС патрульної поліції, але як тільки вивіски райвідділи поміняли на поліцію, вся реформа закінчилась. В МВС реформа закінчилась. Скоро патрульні будуть такими, якими ж гаїшниками. У Саквареліце в прокуратурі була певна філософія реформування. Набрати нових людей по принципу як НАБУ. Ніхто про ці вже моменти, про те, що набирати нових людей, не згадує. Юрій Віталійович Луценко... Так що проблема тільки нових людей набрати? І в тому числі нових, опираючись на старі. Юрій Віталійович Луценко, на жаль, на сьогоднішній день керує прокуратурою в ручному режимі по окремим кримінальним провадженням. Філософії реформування абсолютно не видно. Значить, суди, Віктор Шишкін сказав, що у нас крутять Конституцію як циган сонцем. Змінюють Конституцію, називаючи це судовими реформами. Поки ми не змінимо судовий менталітет, нічого в цій ситуації не буде. Потрібно менталітет міняти суттєво, точно мають суттєво новити. Дивіться, а я вам розкажу, як міняти менталітет. Народний депутат, народний депутат, дивіться, народний депутат України Андрій Лозовий сказав, що для того, щоб провести судову реформу в Україні, потрібно на Майдані повісить 20 суддів. Там, я не такий радикальний. Специфіка політичної я не такий радикальний. Я кажу, що якщо у нас є невідворотність покарання, треба просто саджати таких суддів. Тепер чітка технологія посадки суддів. Хто мене почує з правоохоронців, зрозуміє, що в цьому є раціональне зерно, а судді подумають, що той, хто це говорить, напевно, збожеволів. От. А я вам розкажу чітку механіку посадки. 5 хвилин у вас до закінчення, є. Складайтесь. На сьогоднішній день є великий пласт рішень, які приймаються іменем України, які не підлягають оскарженню. Є рішення, які люфту взагалі не допускають. Значить, довести, як і в справі, наприклад, Куліниченко змогли довести, є рішення, яке з очевидністю є незаконне. Значить, як потрібно проводити в даному випадку перевірку? Замовляється в інституті імені Корецького держави і права, відповідає рішення нормам права чи ні, отримують рішення. Вилучають кадрові документи судді, бачать, що він має вищу юридичну освіту. Потім кадрові документи, які де видно його досвід і факт роботи. Так. Потім, що він знайомився з судовою практикою. Потім призначається судово документи, що він, медичні документи, що він не хворий, ні психічно, ні іншими. Потім призначається судово-психологічна експертиза, яка відповідає на питання, чи міг суддя, виходячи з свого стану фізичного, психічного здоров'я, фаху, юридичної освіти, не усвідомлювати, що він виносив незаконне рішення. І психологи будуть давати заключення. І я вам скажу, по цій технології, був би я в Генеральній прокуратурі, 500 суддів сіло б за півроку. І решта боялись би приймати таке рішення. Я думаю, я от підказую Юрію Віталійовичу Луценку, яким чином провести судову реформу. Як вміють ефективно працювати, захищаючи владу, я в сутності проблем там не розбираюсь. Ердоган, який 700 тисяч суддів убрав... Людина працює в той чи інший політичний, грубо кажучи, момент, так? То є такі фахівці, які зараз за бортом, скажімо так, дивіться, процесу. Дивіться, це було б непогано, як вважаєте. Я ж хочу, щоб дискусія... Я вам приведу конкретний приклад. У нас дуже мало часу. Все рівно, конкретний приклад. Значить, відразу після Майдану призначили абсолютно нормальних керівників, були Держекоінспекції. Правда, Казимир по квоті, а реального нормального технократа-фахівця
першим заступником Василя Миколайовича Синьогуба. Так. Пройшла Верховна Рада, змінюється формат, звільняють з посади Казимира через те, що квота потрібної Синьогуба залишають на посаді до призначення за яке 4 місяці. Оці ще квоти, дійсно. Да, да, 4 місяці. Потім 4 місяці після призначення за яке через те, що спеціалістів таких нема, а потім Синьогуба звільняють в зв'язку з тим, що звільнено Казимир. Є закон про центральні органи виконавчої влади, який дозволяє звільняти заступника, який, якщо звільнений керівник. Так. Але Синьогуб подає позов про поновлення, а підставою стає те, що Казимир у всіх судах України виграв рішення про те, що його незаконно звільнили. І ми подали позов про поновлення Синьогуба. Якщо його звільнили за те, що звільнили начальника, а начальник поновлений рішеннями судів на посаді, то винесіть стосовно мене ж таке рішення. І всі суди від першої до касаційної інстанції Синьогубу відмовили. Вони чітко усвідомлювали, що вони виносять незаконне. Тут ніякого люфта не було. А виносили судді. Качур, коли в ЦВК був, Данилишин, коли приймав рішення Майдану, Мезенцев, який очолював адміністративний суд Києва і виносив рішення проти Майдану. Ви мені скажіть одним словом, бо в нас півхвилини залишилося. Так. От ці речі, сміття, БРСМ, Трипільська ТЕС, екологія, Голосіїво, про що говорила наша глядачка, все цей комплекс. Хтось буде за це колись відповідати? Як ви відчуваєте? Відчуваю. Я, на жаль, не можу зараз сказати щось оптимістичне. Я бачу системний параліч влади. Я можу згадати слова військового прокурора. У нас є країна, але нема держави. Реформована правоохоронна і судова система – загроза для політичної системи, заснованій на корупції. Зрозуміло. Про неї будуть говорити про те, що є запит. Але часу немає. Запит в суспільстві на проведення реформ, як за депутатську недоторканність будуть говорити, що змінено, але ніколи не будуть проводити. Ну да. Дякую, панове, вам за цікаву бесіду. Такі резонансні речі прозвучали, і запитання були класні, цікаві від наших глядачів. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу і за активність. Олександр Лупейко, правозахисник, колишній прокурор, Сергій Єленін, правозахисник, адвокат. Вони обидва є експертами Швейцарського фонду скорочення ризиків. Були гостями нашої програми. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Дякую ще раз всім за таку активність. Щасти нам усім і до зустрічі завтра.